Я Дудкін Костянтин, начальник місцевої пожежної охорони Миколаївської громади. Наша селищна громада – одна з найбільших в Сумському районі та налічує 42 населених пункти з чисельністю населення близько 11 тисяч і має площу 1500 квадратних кілометрів. Нашу місцеву пожежну охорону можна назвати загоном, оскільки вона включає до себе три команди кількістю 19 чоловік, які здійснюють протипожежний захист громади. Працівники нашої пожежної частини працюють у нашому селищі цілодобово. Це дуже важливо, особливо зараз у такі тяжкі часи прийти людям вчасно на допомогу. В даний період ми забезпечуємо протипожежний захист сільськогосподарських угідь, де триває збір врожаю. Отлічні хлопці виїжджають. Коли треба. Найбільше, чим я пишаюся, це своїми колегами, колективом, однодумцями, які в будь-який час готові вирушити на допомогу людям. Ми працюємо як одна команда, тому що наше завдання – убезпечити людей від пожеж і інших стихійних хвиль. Ми тісно співпрацюємо з Державною службою надзвичайних ситуацій. В цьому році я і мої працівники пройшли спеціальну підготовку на базі навчального пункту Державної служби надзвичайних ситуацій в місті Суми. 14 років свого життя я присвятив тому, щоб захищати жителів громади від пожеж та надзвичайних ситуацій. Найбільше закарбувалися в пам'яті врятовані життя. Під час однієї з таких пожеж ми з колегою врятували літню жінку із палаючого будинку. Пожежа, чи якесь там дерево повалило, чи десь там на провода, чи ще щось. Комусь підвести воду, як Василина Курасова води не було в холодильнику. Вони завжди допомагали. Відбувалася операція по спасінню лебедів. Проламали льоду кілометр. Це моя рідна земля. Я тут народився, виріс і працюю. І кому, як не мені і моїм колегам, захищати її від пожеж.